Det med det, så tisper lavene som står for beti. Kan jo ikke bli så mye robben. Men det er ikke en lekarne. Det er bare som tilbake. Да, да хоч першу поміч. Відправили мене до Бережан. Тільки поставили на самоліт руку. І готовили до операції. Завтра мала бути операція, а вночі вже два сидять коло мене. То вас відправили в якусь підпільну лікарню чи як? Ні. Таку там, але хтось доповів, видно, ага. Що, я, що ага. там лікарня десь. З лікарні, що ранений є. Та й зразу то його повідомили. То це не повинно бути, бо я сам один в палаті був. І вночі доставили мене туди. Тож зробилося, та й конспіративно зробилося. Ну, все одно, бачите, що так. І з ним не арештували. Ну, і ті двоє, що сиділи, то що вони вам сказали? Вони нічого не казали. Просто вас забрали, так? Вони не забирали мене, то приїхали з Перемишлян. Приїхав Єгнаткін. Зі свою групу. І прийшов. Ти навіть його не мав ні одежі ніякої, ні нічого. Ти мав в лікарняні тім халатику, бусорочку порізали, часто б то скидали, то все. Халатику і на мене плащ, палатку, на машину і до Перемишлян. Знаєш, до Перемишлян передали з дому. Одежу, я вже в Перемишлянах мене уділи. А що там, чи тих той халат віддали, чи не віддали, то не знаю. То який був рік? 49-й. То був 49-й, так? Так. А який місяць? Вересень. Вересень 49-го. Вересень мені все-таки щастив. Так. І що, і куди вас відправили? До Львова побув. Три дні був тут. Ви на Ланського були? Прошу? На Ланського були у Львові? На Ланського, так. На Ланського. То ви три дні були у Львові, так? Я в Перемишлянах три дні. А, в Перемишлянах. А у Львові скільки були? В грудні. До грудні. Тримали там на слідчим. Грудня суд. Після суду вже ще потребували дві неділі на Лонського, а туди на пересилку. І в травні з пересилки на схід ешелон.